Привіт! Уяви, що межа між розумним і безумним давно стерлася, і твій власний розум перетворився на цілий світ. Ти спустошений, після страшної трагедії твоє життя розвалилося. Ти розум, який більше не може довіряти власним спогадам. Той, хто змушений боротися з дивними істотами і власними страхами. Ти єдиний, хто може зібрати уламки правди про ту ніч. І щоб знайти відповіді, доведеться пройти крізь безумство. Ласкаво прошу у життя Аліси та її країну чудес. Гра починається з того, що Аліса сидить на сеансі у психолога. Він намагається повернути її думки у країну чудес, але щось заважає. Спогади про ту страшну ніч, коли вся сім'я загинула, не дають Алісі спокою. А взагалі, не довіряю я тим психологам. Платиш їм гроші і при цьому виниш своїх батьків у всьому. Як казав Тоні Сопрано, мама – це святе. Вот так. Мозгоправ відповідає, що спогади – це радше прокляття, ніж благословення. Він обіцяє допомогти забути біль і нарешті жити далі. Але будь добра на рецептик та піди купи собі таблеток всяких, перш ніж наступний сеанс почнеться. Вони обов'язково допоможуть. Ну да. По дорозі в аптеку Аліса помічає білого котика. Як він залишився таким білим в таких умовах, я не знаю. Він мовчки йде вперед, і Аліса, не замислюючись, слідкує за ним через вузькі вулички міста, поки не потрапляє в якийсь темний закуток. Раптом реальність починає спотворюватись, світ обертом іде, а якщо бути простішим, на неї накотила дурка. Перед очима постала якась лаптянога плотва і оточила її з усіх боків. Аж тут вона відчула руку на своєму плечі. Це якась бабка, в якої замість носа така бульба, що цей олень позаздрити може. Виявляється, колись вона вже допомогла Алісі, саме вона влаштувала її до лікаря Бамбі. Але допомога мала корисний мотив. Не просто піклування, а прагнення отримати гроші за те, що вона робить. Я розумію, чому Аліса не хоче йти разом з нею, але бабка сказала, що знайде її кролик. Ця божа кульбаба ще порівняла себе з іншими персонажами гри. Сказала, що хороша людина, на відміну від адвоката Редкліфа, який вкрав того самого кролика. Чи няні, яка працює хвойдою, хоч і піклувалася про Алісу після смерті батьків. На мою думку, краще няня хвойда, чим ця бабка рекетер. Як ми вияснили, кролик важливий, тому Аліса піднімається з тою бабкою на балкон. І раптом та змінюється, на спині виростають крила летючої миші, а замість звичайного погляду з'являється голова риби. Після такого, як і мозок Аліси, підлога під ногами ламається. Аліса падає, вона летить крізь тунель, де темрява переплітається з дивними світами, а внизу вже чекає справжня країна чудес. Нарешті вона потрапила в неї. На порозі її зустрічає давній знайомий, чеширський кіт. Скажу чесно, я всю гру не розумів, про що він говорить і на що натякає. Вічно говорив метафорами, і то появлявся, то зникав. Можливо, він просто натякав Алісі змінити свої думки про все, що відбувається, а можливо, це було щось глибше, а я просто тупий. На початку локації гра знайомить нас зі своїми основними механіками. Перш за все, це стрибки. Саме через них я одразу зрозумів, куди потрапив і що буду робити всю гру. Трохи попригавши між платформами, Аліса виходить на велику галявину з пляшкою, на якій написано «Випий мене». Чи варто говорити, що пити з незнайомої пляшки – це не найкраща ідея? Думаю, що ні. Коли Аліса все ж випиває цей напій, її тіло починає змінюватись, і вона різко зменшується в розмірах. Бігати в маленькому розмірі – це ще одна механіка гри. Коли Аліса зменшується, вона починає помічати речі, які неможливо побачити у звичайному розмірі, що інколи допомагало. Просуваючись далі, Аліса спускається по гірці, і це лише перша з багатьох, вони ще мене встигли дістати за цю гру. Внизу вона натикається на скелет давно мертвого дракона. Причиною відходу на той світ став ніж, саме він і стане першою, а згодом і основною зброєю Аліси. І саме тут з'являється перший ворог в грі. Істота, що виглядає як чорна смоляна жижа, з якої стирчить маска, що нагадує дитяче обличчя. Скажу відразу, всі монстри в грі щось відображають з життя Аліси. Цей, наприклад, це діти, з якими вона бачиться на прийомах у психолога. Після короткого бою ми натикаємось на кухарку. Ця тітка просить знайти свиняче рилка, сама, звісно, цього зробити не може. Певно, в двері не пролазить, я хезе. Ловити ці свинячі рила доведеться за допомогою перечниці. І варто сказати, що навалює вона не гірше Терена. Саме під час цього завдання з'являється ще один тип противників – літаючі болти розробників, які вони поклали на нормальну поведінку камери в файтах. В нагороду за свиняче рильце кухарка дала Алісі кошик, розбивши повилітали зуби.
Ці зуби слугують валютою, за допомогою якої можна покращувати зброю. Кожне поліпшення робить її сильнішою та продовжує комбо. Я протягом гри намагався не пропускати їх, але всі види амуніції я так прокачати до максимуму і не зміг. Якщо країна чудес це відображення мозку Аліси, то розробник дуже добре передав її руйнування. Трохи побігавши світом, Аліса помічає зміни. Починається щось на зразок землетрусу, платформи тріскаються, кольори і текстури спотворюються, а кількість монстрів зростає з кожним кроком. По дорозі Аліса потрапляє у селище, де всюди розставлені чайники. Ніхто нас пригостити перчиком, звісно, і схотів, замість цього вискочили гноми з виделками. Якщо перші хоч просто вміли відпригувати від перцемолки, то гном щитом показав, чому фраза «не бійсь ножа, а бійся вилки, один удар, 4 дирки» має сенс. Розібравшись з ними, Аліса потрапила в місце, де надихався Хідетака Бабадзакі. Невидимі стежки? Серйозно? Тоді я ще не додумався зменшувати, щоб бачити їх. Хоч я скіпас не купував, але підйомник викликати все-таки зміг. За допомогою нього Аліса потрапляє у володіння капелюшника. Всі ці металічні шестерні та парові турбіни, за допомогою яких ми пробігаємо це місце, дуже нагадують мені стімпанк. А також вороги. Цей чайник мене вихарив не один раз. Щоб його вбити, потрібно наперчити око, потім бити по ньому, звісно, повторити це декілька разів. А коли він не один, це та ще срака. Б'ють у відповідь, якщо не застане, вплюють кипятком, якщо стоїш трохи далі від них. І знову ж, камера. Нереально навестися на потрібного з першого разу. Пробігши внутрішні зали володінь капелюшника, Аліса знаходить палестинський будильник. Я чесно встиг злякатися, бо думав, що якраз час прийшов для того, щоб прокидатися. Далеко від правди я не відійшов. Насправді це наша нова амуніція та ще один елемент механіки гри. За допомогою цього кролика-бомби Аліса зможе руйнувати тонкі стіни і вирішувати різноманітні головоломки. За допомогою малого іранця Аліса доходить до дивних дверей, які явно не з цього світу. Коли вона заходить у них, відбувається важливе. Аліса відкриває частинку своєї пам'яті про ту трагічну ніч. Цього разу вона бачить чіткіший фрагмент. Усе почалося з бібліотеки. Це місце стало ключем до розуміння того, як розвивалися події. На виході нас уже чекала бригада смоляних чубриків, і вони явно невчасно прийшли. Алісу конкретно поплавило, все стало в чорно-біло-червоних кольорах, а з очей полилася кров. Це типу режиму берсерка, коли в тебе здоров'я на один удар, його можна активувати і наносити збільшену шкоду ворогам. Працювало це хіба декілька разів за гру, бо багато монстрів, яким перше треба вибити баланс. Заспокоївши нерви після зриву, Аліса нарешті потрапляє до капелюшника, але він косплеїть Вуйчича. Капелюшник просить Алісу допомогти зібрати решту його тіла, які забрали його друзі по чаюванню – миша Соня та Заєць. Хизе, який то чай був більше схожий на наслідки бухання тетеревим вишневим. На виході з кімнати, де він лежав, знайшов ще одну корисну річ – парасольку. У цій грі вона виконує роль щита для Аліси. За її допомоги можна захищатися від дистанційних атак і навіть відбивати деяких з них назад. Для мене цей бій відчувався як перший босфайт, я навіть кілька разів загинув, перш ніж зрозумів, як правильно діяти. Після того, як Аліса знищує цю жижу, відкриваються два нові проходи. Пірнувши в один з них, вона потрапляє у місце, де сидить миша на кольосах. Саме у неї знаходяться руки капелюшника. Щоб їх отримати, доводиться побігати по локації, а саме ухилятися від пасток, які вона підготувала, і перекривати канали з розпеченим металом. Коли всі механізми нарешті зупинені, криса просто тікає, були б сходи замість ліфту, я б подивився б на неї. Після того, як Аліса забирає руки, вона вирушає в іншу частину цього заводу. Там сидить Зайць на спідах, який отримує ноги капелюшника і використовує їх, щоб приводити в рух свої механізми. Як і в попередній локації, головне завдання тут – пробігти через його територію, уникати перешкод і вимкнути потрібні важелі. Коли механізм зупиняється, кролик так само дає по газам. Зібравши всі частини капелюшника, Аліса повертається до нього. Він зібрався докупи і знову став цілим. Щоправда, нічого особливо корисного він нам так і не розповідає. А ще я думав, що зараз почнеться крутий босфайт, але мене обламали. Все ж капелюшник допомагає Алісі. А-ля Меха у себе на горбі він проносить нас через свої володіння до місця, де стають зрозумілі причини руйнування країни чудес. Виявляється, усьому винен потяг. Він мчить крізь світи всередині свідомості Аліси і руйнує все на своєму шляху.
І тут знову з'являється Миша Шумахер та Заєць на спідах. Тепер вони об'єдналися в одного величезного трансформера. Я вже готовий був до босфайту ще під час катсцени. Думав, які атаки мене чекають, та шукав вразливі місця цього робота. Але мене знову обламали, хоч я й кекнув з цього розвитку подій. Зверху капелюшник скидає чайник, і від удару вся ця конструкція просто розвалюється. Це сильно б'є по його менталці. Капелюшник остаточно божеволіє, бо все, чого він хотів, це спокійно пити чай у своєму світі. А тепер його володіння зруйновані, а його гості загинули. Усе закінчується тим, що Аліса починає тонути в чаї. І разом із цим зануренням вона повертається назад у реальний світ. У реальності Алісу знаходять у якійсь водоймі. Її витягують два тупих кабана, які одразу починають між собою сперечатися, хто перший поведе її до борделю. Якби думали швидше, можливо, вона б не встигла оговтатись. Але Аліса не просто портова шлюха, тому шле їх далеко та приймає вольове рішення самі прямувати до бару. Логічно, думаю, да. Як з'ясувалося, Аліса йшла туди не просто так, адже саме тут працює її няня. Вона застає сцену сварки. Няня сперечається з якимось росомахою на мінімалках. Сам бордель живе своїм звичним життям. В барі хтось грає в карти, хтось п'є, хтось блює, а десь у кутку кілька людей уже б'ють якогось бідолагу. Звичайний вечір районного закладу. Всі в такому були і приймали ту чи інакшу роль. Піднявшись нагору до кімнат, де працюють дівчата, Аліса бачить, що той самий чоловік повалив няню на підлогу і почав конкретніше пояснювати свої вимоги. Аліса втручається, але це лише ще більше розлютило цього іксмена. Недовго думаючи, він перекидає лампу з відкритим вогнем і прикладає Алісі так, що її мозок одразу переключився з реальності в режим країни чудес. Опинилася вона тепер у зовсім іншому місці. Нова локація нагадує якийсь льодовиковий період. Що, а візуал в цій грі на вищому рівні. Я б дуже хотів ремастер цієї гри. Тут одразу з'являється всім знайомий Кент з Айкосом. Я відчував, що потрапити під його свіжий подих буде помилкою, тому вирішив не ризикувати, а просто пробігти його. Виглядало так, ніби я з ним зустрінусь ще не один раз. Але гра не перестає мене розчаровувати в плані босів. Вже стільки було сетапів під епічні битви, а їх розробники вирішили просто скіпнути. Я розумію, що це не Souls-like, але по шляхам Кратоса можна було б сходити. Рухаючись далі, Аліса знаходить нову зброю і з альтухи перетворюється на хобі-хорсера. Попри кумедний вигляд, у бою вона виявилась доволі потужною. Щойно Аліса підбирає її, одразу якби це б не було б тупо, з землі вилазять риби. Ці тараньки можуть закопуватись під землю, тому доводиться виманювати їх за допомогою бомби. Крім того, їхні атаки мають ще один небезпечний ефект. Вони можуть заморозити Алісу. Після бійки з рибами Аліса ще трохи досліджує локацію та знову катається на місцевих гірках, поки на шляху не трапляється велика равіоля. Радіола? Велика мушля. Зайшовши в неї, Чешир задав Алісі таке ж незрозуміле питання, як і все, що він робив до того. Чим королева червоних схожа на тайфун? Варіанту «Тишина, брат мій» не було, тому я обрав перший. Відповідь, схоже, його задовільнила, і кіт дав мені банку з морсом. Такі банки додають більше життів Алісі. Після мушлі Аліса помічає корабель у пляшці і одразу прямує до нього. Вона ледве встигає пролізти через маленьку тріщину в склі, ще б трохи і некроакули відкрусили б їй би сраку. Адміралом корабля виявився колишній наглядач за залізницею країни чудес. Довго роздумувати він не став і запропонував один варіант – плисти до столяра на його шоу. Після цих слів ми кослеємо команду Деві Джонса та йдемо На дно! На дні Алісу чекала чергова міні-гра. Потрібно керувати маленьким корабликом, плисти вперед і відстрілюватися від скелетів акул, які постійно атакують з різних боків. Мене більше здивувало, як нахабно розтягують гру. В кінці одна з акул все ж таки кусає його, і судно починає втрачати керування. Воно падає все глибше і глибше, поки зрештою не опускається на саме дно цього океану. Саме тут я помітив одну цікаву деталь. У кожній новій локації змінюється плаття Аліси, і виглядає вона справді неймовірно. Тим часом адмірал розплакався. Він усвідомив, що тепер у нього немає ні роботи, ні корабля, ще й Аліса ніяк не може його залишити в спокої. Але попри це він дає їй квиток на шоу і радить шукати гусінь. Підводний світ у грі зробили справді дуже гарно, атмосфера цього місця настільки зачіпає, що навіть виникає бажання пограти в першу частину BioShock. У цій локації Аліса пересувається між платформами, стрибаючи по великим медузам, та розбиває старі скрині. Поступово шлях приводить її все ближче до підводного міста, що видніється попереду серед темних вод. Але перед тим, як дістатися міста, Аліса знаходить ще одні двері, що ведуть її забуті спогади. Аліса намагається згадати деталі, вона впевнена, що загасила полум'я в каміні.
Але якщо вона помиляється, значить саме вона може бути виною у смерті всієї своєї родини. Вийшовши з тих дверей, Аліса натрапляє на моряка, схожого на привида. Він постійно з'являється поруч і починає закидати її бомбами. Чесно кажучи, як його правильно знищити, так і залишилось незрозуміло мені, тому найпростішим рішенням було просто тікати. Нарешті Аліса дістається до підводного міста, тут вона помічає ще одну мушлю. Коли вона заходить усередину, ніяких питань цього разу вже немає. Натомість на неї просто випускають зграю гномів з вилками. Після перемоги Аліса отримує свою заслужену банку з морсом і виходить назад у місто. У самому ж місті особливо нічим зайнятися немає, зате тут показують нового ворога. Це смоляна маса, яка повільно дрейфує у воді. Її головна особливість в тому, що вона атакує лише одним способом – вистрілює в Алісу снарядом. Тож відбиваємо цей снаряд назад та добиваємо жижу. Звучить легко, але коли таких створінь стає багато, вони добряче дратують. Подолавши кілька хвиль смоляних монстрів, Аліса нарешті потрапляє у театр. Тут її вже чекає столяр і його підручний морж. Столяр пояснює ситуацію. Він не може почати виставу, бо йому бракує сценариста восьминога, музик і танцюючих мушель. Тож першим ділом Аліса вирушає шукати сценариста. По дорозі їй трапляється новий ворог – гарматний краб. Дуже колоритний персонаж, з сигарою в роті і великою гарматою замість клешні. Бій з ним такий. Спершу Аліса відбиває ядро, яке він штовхає з клешні, після чого краб перевертається на спину, і саме тоді ми б'ємо поки він не стане остаточно крабовою паличкою. Сам восьминіг виглядає як венерична хвороба. Щоб хоч якось продезінфікувати себе, він вирішує ховатись у пляшках з алкоголем. Тож доводиться пробігати всю його домівку та шукати алкаша серед пляшок. Знайшовши його, він погоджується дописати сценарій та повернутися на шоу. Далі завдання Аліси – знайти музиків для вистави. Головною виявляється бутилка риба. Вона виглядає так, ніби вже напився і пляшка з тобою починає розмову. Є одна проблема – її інструменти заблокували смоляні жижі, що розкидані по локації. Тож Алісі доводиться пробігати все, розбиваючи ворогів, і поступово відновлювати інструменти, щоб бутилка риба змогла співати. Після того, як Аліса повертає інструменти водніку, вона ще просить допомогти налаштувати їх. І тут починається нова міні-гра, яка виглядає як та сама місія з пригаючими автомобілями в GTA San Andreas. Потрібно встигати вчасно натискати клавіші, щоб мелодія грала правильно. Завдання просте, але не дуже цікаве. Знову тупе розтягування ігрового часу. І нарешті Аліса добирається до останньої мети – роздобути танцюючих мушель. Виглядають вони максимально мемно. А, ляяка, можете ставити собі на аватарки, пацани. Щоб переконати їх прийти, доводиться пройти ще одну міні-гру, цього разу з п'ятнашками. Чесно кажучи, п'ятнашки я просто ненавиджу, а тут ще потрібно шукати їх по всій локації. На щастя, хоч рівень складності був не надто високий. Підводний світ виявився найдовшою і найбільш затягнутою локацією цієї гри. Навіть після того, як Аліса знайшла все необхідне для вистави, потрапити до театру не можна одразу. По дорозі зустрічаємо столяра на моржі, і він просто ламає перед нами міст. Потім із могили з'являється привид моряка. Він просить звільнити його друзів-привидів із 3 різних могил. Кожну доводиться проходити окремо. Спершу вбиваємо привида моряка, потім з'являється морський коник, за ним доводиться бігти до наступної точки. Проходження виглядає надзвичайно монотонно та нудно. Задушившись від усіх попередніх пригод, Аліса нарешті зустрічає нового міні-боса. Це знову смоляна маса, але тепер вона значно більша за попередніх. Бій почався з того, що цей монстр мене спробував з'їсти, і декілька разів в нього це вийшло. Бій з ним простий, потрібно просто збити всі маски, які покривають тіло, після чого монстр просто тікає. Але це був чи не перший противник, з яким було дійсно цікаво битися. Подолавши ворога, Аліса опиняється за кулісами театру. В них повсюди розкидані мертві туші риб і великі калюжі крові. Насправді, я не відразу зрозумів, що тут відбувається. Навіть чеширський кіт намагався мені донести, що не все, що ми бачимо, є таким, як здається на перший погляд, але до мене це не доходило. У самому залі вже сидять гості, і столяр починає свою виставу. Не могло все пройти гладко, згадуючи закулісся. Мушлі вийшли танцювати, але атмосфера швидко зіпсувалася. З потолка раптово впав морж. Він почав співати свою пісеньку, в фіналі якої приступив до вечері, а головною стравою стали танцюючі мушлі та глядачі театру. Риби ще намагалися втекти, але не вийшло. З входу вже наближався потяг, той самий, який руйнує цей світ і країну чудес в цілому. Перед смертю столяр сказав, що виною у всьому є Аліса, бо потяг з'явився разом з нею, наостанок дав наводку на гусінь. Вона має все пояснити. Упритомніла Аліса вже в кареті разом з нянею, яка винесла її з палаючого борделю.
Вони прямують до Редкліфа, сподіваючись отримати хоч якісь відповіді. Няня трохи заспокоюється, бачучи, що Аліса бодай не лежить у комі, як колись. Після трагедії вона допомогла всім, чим могла, і сподівалася, що знайомі обличчя підтримують Алісу. Проте нічого не приносило їй полегшення. Навіть Редкліф, адвокат сім'ї, відвернувся від Аліси, зрозумівши, що більше немає що від неї отримати. Весь спадок уже дістався йому і так. Знайомтесь, Редкліф, та не цей. Жив він у великому особняку з дуже гарним ремонтом. Аліса намагалася повернути кролика, але Редкліф знав, що її мета не лише в цьому. Вона прийшла також, щоб розібратися в тому, що спричинило пожежу. За його звітом, усе почалося з кота, який перевернув лампу в бібліотеці. Аліса не приймає версію Редкліфа і впевнена, що хтось навмисно підпалив будинок. Він також про це думав і вважає, що саме вона через психічну хворобу це зробила. Що сталося далі, я так і не зрозумів. Замість гарного особняка Редкліфа Аліса відкрила очі в занедбаній і покинутій будівлі. Вийшовши на вулицю, вона побачила сніг, який падав довкола, але згодом зрозуміла, що це не сніг, а попіл від країни чудес, що горіла. І знову промчався той самий потяг, який руйнував її свідомість, пробуджуючи хаос у розумі. Тут Аліса знову зустрічає Блохастого. Він каже, що якщо вона шукає прихисток від жорстокого світу, можливо краще залишитись тут, у країні чудес. Навіть якщо зараз все виглядає як пекло, це все ж безпечніше, ніж повертатися в реальний світ. Ідучи далі, Аліса знаходить нову зброю – чайник. І він виявляється справді потужним. Його можна зарядити кипятком і знищити декілька дрібних монстрів одним ударом. Знову вискочила знайома смоляна маса, цього разу я її вже не відпущу просто так. Після першої фази жижа нагнулася раком та почала палити все попереді себе. Від такого повороту сценарію я розгубився і декілька разів сфідив. Втім, вбити її не було складно, треба дочекатися, поки монстр зупиниться, і потім давати йому порожі кипятком із чайника. Після того, як Аліса поставила раком монстра, вона дійшла до макета гори. Ймовірно, через нього говорив гусінь. Він сказав приказку «коріння гальмує ріст». Мене дістало, що всі навколо такі розумні, тому відповів, що пити воду не можна, бо в ній риби трахаються. Гусінь зрозумів, що з таким інтелектом сперечатися марно, тому зменшив нас розмірами, і ми потрапили в його володіння. Судячи з навколишніх видів і пейзажів, гусінь, ймовірно, живе в Північній Кореї. А трошки побігавши, я зустрів осу і зрозумів, що живе він насправді в Секіро. Знову підозріла схожість на ігри Бабадзакі. Оса відбивала мій удар, кожен, але не молотком по голові. Чи то завдяки прокачаній зброї, чи завдяки кращій грі, але оси здалися найслабшими супротивниками з усієї гри. Це навіть сподобалось, бо не потрібно витрачати багато часу, щоб усіх перебити. Це ж стосувалося і місцевого гігачада Уси Даймьо. Ну тупо не відчуваю його. Ну і яка ж Азія без свого монастирю і блядських п'ятнашок. Населяють цей світ крім ос ще паперові мурахи чи богомоли, хезе. Важливо, що головний Обухів сказав, що Алісі потрібно піднятися на саму вершину гори до гусеня. Але щоб дістатися до нього, доведеться пройти 3 випробування. Тому він відкриває двері у їх храм, а Аліса заходить в картину, яка розповідає історію війни ос та паперових. Історія їхньої трагедії починається з миру та благополуччя. Вони жили щасливо, нічого не бракувало, і все здавалося стабільним. Аж поки чужинці, оси, не напали на них і не зруйнували їхню домівку. Пройшовши першу частину цієї історії, ми повертаємось назад у світ гусеня. І тут я знову ловлю себе на думці, наскільки красиво розробники намалювали ці локації. Трохи просунувшись уперед, ми натрапляємо на чергові двері, які ведуть у забуті частини пам'яті Аліси. У цих спогадах Аліса починає згадувати нові деталі цієї ночі. Виявляється, кішка зовсім не перевертала лампу в бібліотеці, як стверджував Редкліф. Насправді, весь цей час вона була поруч з Алісою, та й сама лампа стояла біля кімнати Лізі. Вийшовши з тих дверей, ми потрапляємо до ще одного монастиря. Але цей заселяють не мурахи, а паперові тампони. Допомігши їм розібратися з осами та пройшовши ще одну міні-гру, ми нарешті відкриваємо двері, що ведуть до паперового старця. Він просить Алісу врятувати його послідовників, яких ув'язнили у тюрмах. Розібравшись з черговою дюжиною монстрів, ми звільняємо їх. Після цього вони збираються разом і починають молитися. Їхня молитва відкриває прохід до наступного випробовування. В картині Аліса чує продовження історії цього народу. Чужаки, замість того, щоб знищити все одразу, діяли хитріше. Брали мурашок у рабство і вбивали по декілька осіб за раз. Паперові намагалися задобрити їх, але нічого доброго з цього не виходило.
Почувши ще одну частину історії, Аліса потрапляє в ті самі тюрми, де тримають місцевих. В одній із камер сидить мураха Вундеркінд. Радить нам розбудити жабу, щоб та відкрила прохід далі. Алісу перспектива покритися бородавками не тішить, але в'язень зміг переконати. Сказав, що він подумав про цей план, поки спав. Схоже, спав він з четверга на п'ятницю, бо сни в нього віщі. Збудивши жабу, Аліса отримує прохід до наступного храму. Саме там вона чує завершальну частину історії цього світу. Аж поки з далеких земель не з'явилася воїтельниця. Вона почала боротися з загарбниками, вбивати та різати їх, звільняючи ці землі. Чому вона це робила? Заради себе чи заради них? Вона і сама не знала. Проте її дії допомогли відновити мир на цій землі. З цієї казки я зробив висновок, що історія формується в теперішній час. І нарешті Аліса піднімається на саму вершину гори, де живе гусінь. Спочатку вона зустрічає лише його статую, але дуже скоро з'являється і справжній володар цієї гори. Вона вже майже готова перетворитися на метелика. Перед тим, як покинути цей світ, який поступово руйнується, гусінь говорить Алісі важливу річ. Спочатку потрібно врятувати країну чудес, щоб врятувати себе. Опритомніла Аліса вже в тюремній камері. Як заходити в хату, ніхто їй не пояснив, тому довго там не тримали і досить швидко відпустили. Але далеко Аліса піти не змогла. Щойно вона вийшла з поліцейського відділку, як знову втратила свідомість. Пробравшись крізь кишку з клітками, Алісу затягує істота, дуже схожа на мацаки москужерів, як у Baldur's Gate 3. Хоч я вже й не раз говорив, наскільки красиві локації в цій грі, але ця сподобалась мені чи не найбільше. Аліса опиняється в якомусь небесному світі, який буквально будується під її ногами з карт. Але довго гуляти тут не доводиться. Спустившись знову по гірці, ми потрапляємо прямо в королівство самої величності королеви. А ще тут Алісі видають нове плаття. Червоний їй капець як пасує. Чистогодка, але без третього розміру. Саме королівство вже почало руйнуватися через потяг, що мчав крізь країну чудес. У палаці Аліса зустріла нового ворога. Тупо дирява картка, якій я присунув прокачаною палкою, да так, що не зрозумів, в чому їх сила взагалі. Прохід в основний зал палацу перекривала голова якогось дворянина. Можливо, він з'являвся в попередній частині гри, але цього разу сказав, що для проходу треба щось пожертвувати. А саме його життя. Ну що, довго думати я не став. Якщо треба, то треба. Розвалив його кабіну і пішов далі. А далі на Алісу чекає брат Титана з Резидента, від якого доведеться постійно бігати по всьому замку. Він вилазитиме з усіх дверей і намагатиметься вбити Алісу. І як і в грі Резидент, він не сам, а майже завжди з'являється разом з своїми зомбі-колегами. Втікши від переслідувача, Аліса потрапляє до головоломки. Цього разу потрібно перевести дві фігури до певних точок на шаховій дошці. Загалом не складно, але був один варіант, який мене змусив трошки подумати. Як і з усіма головоломками в цій грі, після вирішення цієї нам відкривається прохід далі в палац. Там нас зустріла броньована карткова масть. Битися з нею теж було неважко, треба дочекатися удару, зайти з її спини та навалити по хребту. Кожного разу, коли ми зустрічаємо цього тирана і знищуємо всіх його кінтів, він відправляє нас ще глибше в замок, змушуючи пробиратися все далі і далі. По дорозі я зустрічаю підтвердження своїх слів. Потяг, який уже руйнує це місце, а за ним двері, що ведуть у нові спогади Аліси. Я не розумію, як можна було так зіпсувати головне питання гри, хто вбив сім'ю Аліси. Але подивіться на цей силует. Не здогадуєтесь? Ладно. Якась постать проникла в будинок, зайшла до кімнати Лізи, зробила з нею щось погане і, щоб замести сліди, підпалила будинок. За дверима Аліса потрапляє в садові лабіринти замку, де вже насувається наш переслідувач. Але на шляху вона знаходить торт із написом «З'їж мене». Як тільки Аліса надкусила шматочок, її тіло почало швидко рости. Від такого в тіпа впала не лише коса, а й щелепа. Та я вважаю, що йому ще повезло, попав під каблук, зато якої принцеси. Якнув ще з того, що Аліса навіть встигла переодітись для такої події. Про те, що це пройоб авторів, я промовчу. В формі дилди потрібно топтати солдатів, руйнувати стіни та виривати мацаки, щоб навалювати башням, які по нас стріляли. А ще дуже прикольно було топтати шахматні доски, чомусь це мене заспокоювало. Довго ходити в такій формі Алісі не довелося, добравшись до головної вежі, вона роздавила серце. А ще випила водичку, яку хтось так турботливо залишив у потрібному місці. Це зменшило її назад до нормальних розмірів. Далі вона, стрибнула в якусь пащеку, проїхалася по язику і потрапила в шлунок замку. Ладно.
Внизу шлунку Аліса зустріла королеву цього світу, і нею виявилась її сестра Ліза. Королева сказала те, чого не могли пояснити інші персонажі. Країна чудес може існувати тільки, якщо Аліса її пам'ятає, інакше вона помре. Хто зацікавлений у тому, щоб Аліса забула країну? Ті, хто оточує її у реальному світі. Усвідомивши це, Аліса прийняла, що не вона вбила свою сім'ю, і вирішила зупинити потяг, який вона ненавмисно привела у цей світ. Уговталася Аліса вже в психлікарні, побрита налисо, в гамівній сорочці та пригнічена. Лікар, який очолював заклад, був дуже незадоволений тим, що їй довелося сюди повернутися, адже він особисто підписався, що вона є нормальною. Аліса, дезорієнтована, незграбна, рухаючись по лікарні, потрапляє в кабінети, де видно наслідки того, що з неї робили. Їй провели лоботомію, лікували п'явками, що тоді вважалося нормою кровопускання. Вони зруйнували її тіло, частково і її розум, залишивши її пошматованою, але свідомість все ще залишалася. У приймальній Аліса бачить людей, які колись її оточували, і розуміє правду. Ніхто з них справді не любив її. Після смерті батьків вона залишилась сама, а вони хотіли лише спадок і остаточно знищити Алісу. Пробираючись крізь уламки своєї свідомості та спогадів, Аліса мов метелик летить на світло, прагнучи повернутися в країну чудес. Отже, Аліса потрапляє на фінальну локацію – ляльковий будиночок. Це, мабуть, найменш захоплива зона в грі, але водночас найважливіша. Тут наочно показують, що за монстр керує свідомістю Аліси. Які страшні речі він робив з нею та рештою мешканців. Пам'ятаєте, я говорив, що всі монстри щось та й означають? Так от, діти, які населяють це місце, це малеча, яку доктор Бамбі так само знищував через забуття. Першим ворогом у ляльковому будиночку стає лялечка. Щоб її знищити, потрібно бити по заклепках на спині. Це знімає її плаття і відкриває доступ до серця. Один влучний постріл і лялечка знищена. Тут ще можна зрозуміти прямий натяк на те, що доктор Бамбі ще й педофайл. Ну, просто фу. Далі в ляльковому будиночку з'являється новий ворог – мале стерво. Битися з ним так само, як з літаючими чубриками. Відбиваєш її снаряди назад і добиваєш. Ну, тупо копіпаста попередніх монстрів. Видно, що під кінець натхнення в розробників просто зникло. Потім ми натрапляємо на чеширського кота біля ящика. Покрутивши ручку, вилітає іграшкова голова і запускається чергова міні-ігра. Ще більш нудна, ніж п'ятнашка. Вона нагадує старі автомати 90-х, де треба м'ячик довести до фінішу. Після проходження міні-гри ми потрапляємо в дарк-версію лялькового будинку. З потолків і підлоги стирчать шипи, всюди розлита кров. А востаннє спустившись по гірці, ми опиняємось в кімнаті, де на нас нападає величезна кількість монстрів одночасно. Не знаю, чим відрізнялася лялька з очима, але ніякого челенджу вже немає. Просто розтягують гру по максимуму. Після того, як ми розібралися з купою тупих ворогів, спускається ліфт. Зайшовши в нього, він піднімає нас назад у більш дружню, спокійну частину лялькового будинку. Там відкривається шлях далі, і чесно, коментувати я це не буду. Пройшовши через задній прохід, ми опиняємось на останній станції цієї країни чудес. За нею відкриваються двері, які остаточно розкривають, що ж насправді сталося тієї страшної ночі. Отже, пожежа не почалася з бібліотеки. Лампа стояла біля кімнати Лізи. В будинок проник лікар Бамбі, який зґвалтував Лізу. А щоб замести сліди, підпалив будинок. Аліса пригадала, що бачила його, коли він тікав, і він забрав із собою ключ від кімнати, що підтверджує його провину. А те, що Аліса вижила, не входило в його плани. Отже, він намагався всіма способами стерти її пам'ять, щоб правда ніколи не всплила назовні. Вийшовши з тих дверей з новими знаннями, Аліса бачить потяг, який чекає на останній рейс, щоб знищити все остаточно. Тут я хочу подякувати людям, які робили українізатор для цієї гри. Ви неймовірні молодці. Голоси персонажів різноманітні, запам'ятовуються, одним словом, чистий кайф. Я хочу дати вам послухати, як зривається Аліса та голос доктора Бамбі, щоб ви все самі зрозуміли. Хіба я не найнещасніший і найегоїстичніший з дурнів долі? Неосвідомлено я живу в тренувальній зоні для проституток. Потяг твій, винахід твій захист. Я лише встановлю його розклад і маршрут. Ну тупо мед. Я пишаюсь такими людьми.
Отже, проекція Бамбі перетворює Алісу на ляльку, символізуючи повне знищення її особистості, кидає у яму, натякаючи, що її тіло і розум мають зникнути, піти у забуття. Оговтавшись, гра показує, наскільки руйнівними були втручання лікаря Бамбі. Аліса фізично в реальному світі, але її мозок спотворений, тому вона сприймає дійсність через власну травмовану свідомість. Бамбі намагався стерти пам'яті і досі переконаний, що так було б краще. Але Аліса занадто вперта, на відміну від інших дітей. Мозок Аліси настільки травмований і спотворений, що межа між реальністю і уявою практично зникла. Він сам стає перемикачем між світами. Реальність та країна чудес існують водночас у її свідомості. Аліса опиняється у країні чудес, і всі персонажі буквально тримають її за життя. Без неї їх світ загине, а разом з ним і можливість жити самій Алісі. Отже, вона приймає свою долю і готується до звільнення країни чудес від головного монстра в своїй голові. Мене чекав фінальний босфайт з потворним доктором Бамбі. Цей псих спочатку нагнав на мене смоляних кінтів, а потім взявся хапати своїми лапами Алісу. Розбивши маски на його кистях, цей рукоблуд не заспокоївся, тож прийшлося обпікати його язик за допомогою гарячого чаю, який під кінець виглядав більше як кратом. Не скажу, що бійка була важка, але я б хотів, щоб всі боси з цієї гри були такими. Просто уявіть, якби ми билися з мишею і зайцем, чи моржем в театрі, якого осідлав столяр. Мені дуже не вистачило такого в грі. Подолавши ворога у своїй голові, Аліса перестала боятися його наяву. Вона забрала ключ від кімнати Лізі і зробила те, на що заслуговує цей покидьок. Тупо кинула під вчасно прибувший потяг. Аліса повільно піднімається сходами, залишаючи темний тунель метро позаду. Вона виходить на світло, і реальність навколо змінюється. Її мозок, звільнений від страху, тепер тісно переплітається з країною чудес. Проростаючи крізь сірий асфальт, стрімко виростають велетенські гриби з яскравими капелюшками. Повітря, що секунду тому було важким від міського смогу, раптом стає кришталево чистим. Небо над головою стає приємним та яскравим. Аліса зупиняється і вперше за довгий час усміхається. Залишився лише цей безмежний простір, де вона буде жити. Справжня, казкова країна чудес. Ось така гра про Алісу вийшла. Скажу прямо, я не знаю, які нагороди вона зібрала у 2011 році, але сама затягнута гра десятиліття точно була за нею. Ні, я не скажу, що гра погана. Тут я побачив круту історію, в якій майже до самого кінця не знаєш, хто винний. Шикарний саундтрек в будь-якій локації, саме наповнення країни чудес. Всі ці різноманітні монстри, локації не схожі одна на одну. Сама Аліса, яка кожен раз інакша, і видно, як розвивається по ходу гри. Видно, що творці гри постаралися в плані наповнення, але в плані геймплею трохи наклали в штани. Якби гра була на третину коротша, це б їй не зашкодило, думаю, було б навіть краще. Чи варто грати її у 2026-му? Думаю, так. Все ж таки, вона не прям довга і складна, щоб задушитися вкрай. А пізнати історію Аліси в такому плані було дуже цікаво. Думаю, якщо у вас є портативна консоль типу PS Vita чи Steam Deck, то точно варто спробувати. Від себе скажу, що я загинаю цій грі 6 пальців з 10, а вас попрошу підняти лише один великий та поставити лайк цьому відео, написати коментарі та підписатися на канал. Всім дякую за перегляд. До зустрічі!